Дійсно, веселий відпочинок найкращий, а ми ж вам розкажемо, як його зробити ще й економним. Комерційний банк – фінансова ініціатива. Динаміка успіху. Для літньої відпустки готуй гроші зими. Та як родинні витрати обмежили відпочинковий фінресурс, не поспішайте собі відмовляти в усьому, їдучи дикуном. Є економні шляхи відпочинку з комфортом. Інша справа – Європа чи Азія. Якщо ви романтик доріг, Славко, мандрівник із солідним стажем, радить вигідніше їхати самому. Кілька годин блукання в інтернеті по спеціальних сайтах скоротить ваші витрати чи не вдвічі. Тут можна знайти недорогий пристойний готель і економні шляхи переїзду. Наприклад, в Словаччину краще поїхати, просто взяти квиток на український поїзд до Ужгорода. З Ужгорода можна або купити квиток на рейсовий автобус, або там просто можна підійти до когось в черзі на кордоні, попросити, щоб тебе перевезли на своїй машині. Але в Європу без візи – зась. Що ж робити? Так, лояльні європейські посольства Шенген можуть поставити в обмін на підтвердження про заброньований готель та довідки, що маєте нерухомість, солідну роботу та рахунок в банку. І бажано штамп в паспорті, що були в Євросоюзі. А ось в облюбованих Славком нерозкручених екзотичних напрямках, як то Монголія, Еквадор чи Малайзія, паперових турбот – мінімум. На кордоні В'єтнаму він купив візу усього за $55. Для нас головніша витрата – це була, звичайно, авіаквитки, а все інше там, наприклад, вже дуже дешево. Проживання, де готелі в Сайгоні, найбільшому місту і найдорожчому місту В'єтнаму, коштує десь $12-13 двохмісний номер. Два тижні у В'єтнамі – це $300 і ні в чому собі не відмовляєш, плюс подорожуєш країною. Їздити самостійно і дешевше, і цікавіше. Головне – знати хоча б одну міжнародну мову, в іншому допоможуть жести, інтуїція та бажання самостійно пізнавати світ. Генеральний партнер рубрики – Комерційний банк «Фінансова ініціатива». Фінансова ініціатива – динаміка успіху.